На пасіках бджолиної ферми Мадара Рой закінчують качати мед. Цього року, поєднуючи традиційні технології бджільництва з інноваційними, бджолярі ферми першими в Україні апробують унікальні потокові вулики Flow, розроблені в Австралії. Рамки, які стоять у таких вуликах, дозволяють качати мед, не користуючись медогонкою. Відкриваємо верхній засов, скажімо так, защелку. Здесь знаходяться места доступу к ключу. Вот мы вставляем трубочку. Вот там медок снизу стекает. Здесь самая сложная процедура – это момент поворачивания ключа. Потому что пчелы запрополисовали, завощили рамки. Поэтому здесь нужно будет немножко мне приложить усилия. Пчелы не повреждаются, пчелы, как вы видите, мы не залазим в улей. Видно, как пошел поток меда из улья. Примерно период сливания порядка 5 минут, одна баночка примерно. То есть это 710-граммовые, миллилитровые баночки, то есть сюда влазит 1 килограмм меда. На сьогодні на бджолиній фермі Мадара Рой вже 5 потокових вуликів. Клімат України, як власне українські бджоли, відрізняються від австралійських. Тому пасічники дещо адаптували вулик Flow до місцевих умов. Рамки на 2 сантиметра більше. А ви представляєте, що вся Україна у нас працює на одну длину рамки, а підмішується, тобто це індивідуальне затовлення, звісно, удорожання. Наша ціль була ще удешевити цей проєкт, максимально удешевити цей проєкт. Тобто і приспособити к нашим условиям. Для невеликих пасік, переконані ізюмські бджолярі, такі вулики – справжня знахідка. І з часом на бджолиній фермі Мадара Рой планують повністю замінити традиційні вулики інноваційними – потоковими. А это уникальный улей, который дает возможность сохранить пчелиную семью, не травмировать ее, бережного отношения и получения от нее максимальной прибыли. Прибыли в плане опыления, прибыли в плане меда. И это очень уникальная технология, которая соединяет две мощные, как говорится, такие вот ипостаси, то есть желание водить пчел и желание получать от них прибыль. Без травмы для животного, то есть насекомого для пчели, и без укусов для пчеловода. Село, де знаходиться бджолина ферма, має красиву назву – Калинове. Це південь Слобожанщини. Місця тут екологічно чисті і є реальна можливість, переконані пасічники, налагодити виробництво органічної продукції бджільництва. І задумались над тим, щоб пасіку оградити взагалі, ну, как бы сказать, на 80%, на 90% от интенсивного земледелия. И выбрали места, где вот заказники, где лес, где какие-то заливные луга, подальше, подальше от полей. Почали з того, що організували власне виробництво вощини. Виготовляють її тут винятково з натурального воску. Купити необхідне обладнання допоміг грант від японського благодійного фонду. Программа ПРООН для помощи переселенцев. И вот у нас родственники были переселены с оккупированной территории. Мы помогли, нашли вот такие вот программы, которые помогают соучастие, делают финансирование и помогают развивать бизнес для тех, кто действительно желает его создать. И действительно сделали бизнес-план и выиграли грант на цей цех. Сьогодні бджолярі Мадара Рой працюють над тим, щоб їх пасіки повністю відповідали органічним стандартам. А вироблена у співпраці з бджолами смачна та корисна продукція дарувала людям ще більше здоров'я та радості.